шаришь. Когда шаришь про спорт. Лобаєв, ні Содоль знову реп. Аватар, да, Аптехтім з рахунком 3-1 перемагає Аптехтім. Вітаю з перемогою. Ваші думки, враження стосовно сьогоднішнього поєдинку? Задоволення грою, дуже задоволення. Зіграли, показали дійсно командну гру. В деяких моментах просіли, було помітно, що піджав нас суперник. Але, в принципі, я вважаю, що досить достойно зіграли. Кращий гравець сьогодні, на вашу думку? Всі дуже гарно грали. Насправді дуже гарно. Я дуже радий, насправді, що ми зіграли от саме в таку командну гру, тому що дуже багато гравців, які зазвичай грають, не було в нас сьогодні. І хлопці показали високі клазери. Як вам грати без тренера? Наскільки відрізняється? Важко. Важко насправді, тому що досить багато справ прийшлося самим робити. Але тренер відпочиває, він за відпочине і з повними силами вернеться назад і буде нам допомагати. Окей, і наостанок питання, з ким із, можливо, кого ви вважаєте одним, як можливо, з потенційних лідерів, потенційних медалістів в цьому чемпіонаті, з ким бажаєте зустрітися? Можливо, дербі якийсь принципове. А принципове дербі, напевно, Бруклін, тому що ми з ними з першого нашого чемпіонату тут на Street Football Challenge Київ, ми з ними граємо, ми в перших чемпіонатах ділили з ними низ таблиці, тому зараз ми, в принципі, вони підняли рівень своєї гри, ми дуже цікаво з ними зустрітися. Звісно, в нас ще залишився матч з МНБ, було б теж дуже цікаво, ми хочемо. Так, ми бачили цю гру, ми раніше приїхали, ми тут розминалися, бачили гру, теж дуже хочемо з ними зіграти. Ну, всьому свій час. Ваші думки, враження стосовно сьогоднішнього поєдинку, чого не вистачило насамперед? Ну, бувають у нас погані програші, да, коли дійсно проїмо по грі і таке погані помилки допускаємо. Зараз такі наче гарний програш, я так назву. Помилки, ну, можливо, не організовано зіграли в обороні, бо пропустили до м'ячі спочатку на контратацію саме. Ось трохи не робили, трохи всі вперед пішли, але позаду не дограли. В принципі, ну, я довольним грою цією. Чим Ріпа безпосередньо не задоволений, я думаю?
Ще не питав його. Ще не питав. Можливо, тому що його не чують. Ми не чуємо, я не чую гравці, да, що треба там тримати ширину, грати більш широко, повертатися назад. Тобто десь не дослуховуємося. Ось. Тому це він не задоволений. Ну що ж, я думаю, в будь-якому випадку порцію критики ви своє ще від Максима Вікторовича отримаєте. Кого б хотіли сьогодні виділити? З вашої команди, можливо, когось з команди суперника? Команди суперника обидва вратарі дуже гарно грали, мені сподобалось. Так відчайдушно пригали за м'ячем, але один раз характер показав наш Пальшин Іван, до речі, да, не Пальчишин, а Пальшин Іван. Також показав характер і забив цей гол. Відзначити, всі добре зіграли, я не можу когось відзначити. Команду, просто команду, тому що програли, нема на кого записати лідерство і тому подібне. Не думали раніше піти п'ятого? Пропонував Максим Ріпа, я сказав, що чесно, що проти. Це було на без 4 хвилин до завершення матча. У нас просто була до того така практика. Ми грали і пропускали багато голів. Ми не тренуємося на тренуваннях, тому я побоявся це робити, пропустити ще більше голів, програти з більшою різницею. І було сподівання, що ми все-таки за 2 хвилини заб'ємо гол. А вже так, в принципі, все йшло. У нас було дуже 2 серйозні атаки, але не забили. Були сподівання, за 4 хвилини можна забити просто так. Гол. І я подивився минулу гру, там NBA сервіс грав, також напустило там, здається, 2 голи в порожні ворота. Тому я злякався і сказав, цим я проти, і давай лише на 2 останні випустимо. Ну, ось. Шариш. Когда шариш про спорт.